Тернічний бій – це досить молодий вид спорту, який в собі компонує бій на холодні зброї, а також інші сучасні бойові мистецтва, тому що тут можна бити не тільки зброєю, а також щитом, ногами, боротися. Займаємося відновленням подій історичних періоду 14-15 століття. А власне це фехтування, власне, класичне, то яке тут в той час виникає на наших теренах і на території Німеччини, Європи. В принципі, власне, комплекти у нас європейські. На мені зараз це є комплект або німецького, або голландського воїна. Обладунки, ось такий панцир називається Кастенбрюст. Коробчатий живіт. Бачите, з усіх сторін як бронежилет. На спині теж є панцир, пластини металеві. Власне, які склепані між собою захищають спину, бригантина, і захист ніг, захист рук повний. Тут насправді під низом є так само метал. І ось такий гоун, це табард, який одягався поверх обладунки, власне. Загально такий обладунок важить десь до 20 кг, менше навіть, 15-16 кг, як сучасний бронежилет.